Точно не позаздриш тим, кого візьмуть у заручники в Казахстані, особливо якщо на допомогу прийдуть спецсили. Казахські спецвійська показали, як знешкодити терористів, що захопили пасажирський автобус. Машина вигоріла ущент. На відео видно, що шансів вижити заручникам спецзагони не залишили. Зі знищеної машини витягли тільки дивом уцілілого водія. І з такими спецпідрозділами в країні і терористів не потрібно.